Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. Республікою завершився фестивальний сезон у Хмельницькому. Скільки це коштувало та скільки на цьому заробило наше місто, з'ясовуємо із Артемом Ромасюковим, начальником управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. У Хмельницькому цього року відбулося 6 фестивалів. Ні, це більше чи менше, як торік? Ну, власне, 6 – це, можливо, таких найбільших фестивалів, які збирали величезну кількість людей. Насправді, фестивалів і таких заходів, які би, скажімо, відповідали фестивальним нормам, було набагато більше. Це і такі, скажімо, локальні заходи, які відбувалися в різноманітних залах. Це і проекти інших підрозділів і управлінь Хмельницької міської ради. Сьогодні, я думаю, ми заакцентуємо в першу чергу увагу на тих фестивалях, які проводило управління культури. Ну і розпочати, власне, хочу з того, що недаремно місто Хмельницький стає містом фестивалів, містом яскравих подій. В свій час, коли розроблялась і концепція розвитку міста Хмельницького до 25-го, стратегія розвитку міста Хмельницького до 25-го року, і коли ми напрацьовували програму «50 кроків, що змінять місто», це наша галузева програма, червоною ниткою проходило те, що у місті не вистачає саме яскравих подій. І ясна річ, що ми тоді не ставили собі амбіційних завдань там стати надзвичайно туристичним містом, бо ми розуміємо, на якому полі ми працюємо. Сьогодні в місті, ну, скажімо, немає якихось там архітектурних таких величезних пам'яток, хоча також слід відзначити, що є у нас 111 нововиданих об'єктів архітектури, це зразки модерну кінця 19-го, початку 20-го століття. І тут також нами була розроблена певна програма, і відповідно діє у нас старовинні, говорять, старовинні будівлі. Це ми на 111 цих об'єктів почепили QR-коди, аби турист, який приїхав до нас на фестиваль чи просто у місто, міг би завдяки програмі почитати про історію цього міста, бо якраз наші будинки, вони є дуже цікавими з точки зору там своїх легенд і історичних подій. І тоді ми, власне, і збагнули, що подієвий туризм для нас є такою основною ціллю, тому що привабити до хмельницького туриста можна завдяки якраз якимось яскравим подіям. І ми тоді чітко розуміли, що місто Хмельницький, в принципі, дуже має вигідне місце розташування і є таким, ну, скажімо, логістичним центром області. Області, яка має надзвичайний потенціал саме в туризмі. Тут і про Кам'янець можна згадувати, і про Меджибіж, і про Самчики, і про ряд інших місць, і Зяславщина, і Антоніни. І ми це чітко розуміли, що, власне, в Хмельницький зручно приїхати. Хмельницький, мабуть, має найкращу інфраструктуру, хоча її із міст області. Так, так, я про Хмельницьку область, хоча її також треба розвивати. Тут можна поселитись, тут можна смачно поїсти. Ну, але для того, аби затримати туриста ще, скажімо, там на один вечір, аби він залишив тут свої кошти і гарні враження отримав, нам треба зробити якісь заходи. На початку цього шляху було дуже непросто, але цей рік, я думаю, він є знаковим і таким дуже потужним в плані наших фестивалів. І справа навіть не в кількості цих фестивалів і заходів, які можна також зараховувати до фестивалів. Справа в тому, що вони набувають широкого розмаху і в плані самої організації, і в плані залучення людей. Як і, скажімо, там зовнішнього туриста, я маю на увазі, це область, так і туристів з інших областей. Ну і, мабуть, треба сказати, що наш фестивальний сезон, він стартує не з весни, тому що якось так звично ми говоримо про те, що Рок-н-Бух відкриває фестивальний сезон, Республіка вже вдруге цього року закривала. Я думаю, що уже двічі відбувся в місті Хмельницькому різдвяний ярмарок. Цьогоріч він буде втретє обов'язково. І це можна рахувати також таким першим масштабним фестивалем,
майже місяць триває ярмарок, і однозначно там відбуваються різноманітні заходи, виступи, концерти і так далі. Фестивалі у Хмельницькому не завершаються. Круглий рік. Можна сказати і так. Приємно те відзначити, що коли ми починали робити тільки наші перші фестивалі, фестивалі у Хмельницькому, в принципі, були завжди. І вони, задуми були непогані, але просто не вдавалося через багато речей зробити їх такими, якими вони є зараз. Так? Тобто, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що років так 5-10 тому в Хмельницькому важко було уявити, що в одному місці, слухаючи якийсь улюблений гурт, збереться 10-15 тисяч людей. Ми з вами перед ефіром спілкувалися. День міста – це був такий найяскравіший захід. Але повірте, що напрацювання по фестивалях було. Бо, в принципі, ті фестивалі, які відбуваються, це фестивалі, які були і раніше. Але ми зробили ребрендинг, ну, розробили іншу концепцію цих фестивалів і вдихнули таке, скажімо, нове життя в них. Ну, і разом з тим розвиваємо і нові фестивалі. З'явився «Рок-н-бух», який вже тричі був у Хмельницькому, ну, і останній, він, мабуть, наймасштабніший. Тобто, кожного дня, за нашими підрахунками, це порядка 12 тисяч відвідувачів кожного дня. Тобто це біля головної локації. На Республіці чи Рок-н-бух? Я саме про Рок-н-бух. На Республіці по-різному, в різні дні. Це залежить, мабуть, від підбору тих виконавців, які в той день виступають. Ну, але, наприклад, в день, коли грав «Без обмежень», ну, мені здається, 1015 було, так? Про нові фестивалі ми зараз з вами ще поговоримо, але я хотів трішечки зупинитися на темі грошей. Який був фестиваль найдорожчий? З точки зору саме тих грошей, яка давала міська влада? Ну, якщо говорити про гроші, то самий найдорожчий у нас вийшов «Рок-н-бух». І тільки тому що ми не залучили грантових коштів, бо цього року у нас є дуже, скажімо, хороший досвід. Наших два фестиваля фінансувалися з Українського культурного фонду. Принагідно передаю вітання Українському культурному фонду. А яких це два фестивалі? Арт-мажор-шоу, де ми залучили порядка 700 тисяч гривень. Ну і Глушинков фольк-фест, де ми залучили майже мільйон коштів Українського культурного фонду. Ясна річ, і в тому фестивалі, і в іншому були суми співфінансування. Ну, але, без сумніву, ці кошти, ну, грубо будемо говорити, там, 1 800 000 на два фестивалі, які ми залучили, вони зняли величезний тягар з бюджету, який передбачений був по галузі культури саме на культурно-масові заходи. На початку фестивального сезону міський голова Олександр Симчишин розповів про те, що на організацію фестивалів залучають більше грантових коштів, а не місцевих. Дивимось. Загальна вартість фестивалю «Арт-мажор-шоу» близько 1 000 000 гривень. Для міського бюджету приблизно 500 тисяч гривень обійшовся цей фестиваль. Ну і вперше ми на фестиваль змогли залучити грантові кошти. Понад 500 тисяч гривень – це кошти Українського культурного фонду, це кошти не платників податків міста, це, по суті, грант, безповоротна допомога. В цьому році ми такі самі кошти залучаємо на «Глушинков фест», на фестиваль народного танцю, де в нас, до речі, чилійці мають бути, де в нас дуже багато іноземців мають бути, мексиканці плануються. Це теж десь 2/3 коштів буде прикрито за рахунок гранту. Тобто ми почали працювати над тим, щоб фестивалі в Хмельницькому робити в першу чергу за рахунок інших коштів, не коштів платників податків. А взагалі можна порахувати, скільки грошей було витрачено з міського бюджету на організацію всіх фестивалів? Ну, важко мені зараз там цифри точні сказати, але скажу, що в базовому бюджеті по галузі культури було передбачено 6 мільйонів на культурно-мистецькі заходи, в тому числі і на фестивалі. Ну, і завдяки тому, що ми залучили грантові кошти, сьогодні ми можемо спокійно доживати цей фінансовий рік, і при перерозподілі бюджету ми не залучаємо інших ще коштів, тобто нам завжди їх не вистачало, ті, які давали в базовому бюджеті. Завдяки тому, що культурний фонд профінансував наших два фестивалі, ми тепер до кінця року, в принципі,
обійдемося без додаткових коштів. А так ще цікаво дізнатися, чи є взагалі якийсь механізм, щоб порахувати, скільки грошей місто заробило на туристах саме через ці фестивалі? Ну, власне, з соціологією є певна така проблема з тими даними, скільки відвідало нас туристів, які кошти були залучені. Ну, але усі ці дані замовлені, я думаю, на грудень місяць Хмельницька міська рада отримує ці дані, як і по орієнтовному потоку туриста, так і по тому валу коштів, яке місто могло залучити завдяки тому, що у місті відбуваються заходи і до міста приїжджає більше людей. А ось туристи приваблюють не тільки фестиваль, для них ще важливі і умови, пов'язані з проживанням і пересування по нашому місті. Управління культури і туризму якось працює в цьому напрямку? Ну, власне, ми відкривали цьогоріч туристичний сезон саме з хмельницьким бізнесом. То ми зібрали такий круглий стіл, де ми проговорили абсолютно різні аспекти і моменти нашої співпраці. Головним спікером був Олександр Лієв, який є головою агенції, по-моєму, гостинності, який створив сайт «Зручно Тревел», тобто це такий туристичний сайт. Він давав свої рекомендації. Тепер на кінець року ми будемо мати соціологію, і, в принципі, була така домовленість з хмельницьким бізнесом, це готельний бізнес, це ресторанний бізнес, що коли ми будемо мати певну соціологію, ми з ними зустрінемось і будемо думати і говорити про наші подальші кроки. Без сумніву, не дивлячись на те, що у місті Хмельницькому, мабуть, найкраща інфраструктура туристична, мається на увазі, це готелі, це ресторани, ну і по цінах, скажімо, не кусаються. Але у нас, ну, все-таки є проблема з цим, і ми зіштовхувалися, коли робили наші такі масштабні фестивалі, це і арт-мажор-шоу, це і особливо Глушенков фольк-фест, де тільки запрошених колективів, які приїхали до нас на фестиваль, було дуже багато людей, і навіть розселити їх, це було досить уже проблематично. Ну, але я думаю, що це така проблема цього часу, і цей бізнес буде розвиватися у місті Хмельницькому, бо ми для того робимо багато, я думаю, і сам бізнес орієнтується і буде розвиватися. От коли у Хмельницькому відкривали туристичний сезон, провели 39 тематичних екскурсій містом. А як це відбувалось, нагадаємо сюжетом Лесі Боровець. Десятикласниця Хмельницької гімназії номер 2 Валерія Буняк сьогодні проводить театралізовану екскурсію містом для учнів шкіл. Каже, розповідала історії, пов'язані з Хмельницьким. Суть полягає у тому, що екскурсовод розповідає історію міста, а пізніше переходить до локацій, будинків старовинних, на яких, власне, наші актори, купці, власники будинків розповідають детальніше про його історію. Сьогодні були задіяними, наприклад, власник будинку Янкель Берлянд, Соломон Маранць, Давид Ніренберг та інші, тобто єврейські купці та промисловці нашого міста. Під час сьогоднішньої театралізованої екскурсії у ролі кіномеханіка виступив гімназист Максим Фартюк. Я розказував про будинок, який знаходиться по вулиці Проскурівській, про Ілізіон, який знаходиться неподалік, та про мурал, який позаду мене. Гімназисти проводять екскурсії містом для усіх бажаючих. Таким чином хочуть популяризувати Хмельницький, який асоціюють лише з речовим ринком, каже десятикласниця-екскурсовод Валерія Буняк. Проскурівська є однією із найстаріших вулиць нашого міста, датується ще 1431 роком. І тут є величезна кількість старовинних будинків. Ми хочемо показати те, що історія творилася багато століть тому у нашому місті. І є на що подивитися, є чим цікавитися, і от таким чином створюємо екскурсії задля того, щоб якось зацікавити і жителів міста, і гостей. Як взагалі знадобились навички проводити екскурсії цього фестивального сезону?
Ну, по-різному відбувався у нас, відбувалося відкриття туристичного сезону в різні роки. Цьогоріч ми якраз вирішили зробити от такі багато екскурсій. Ну, і це також не випадково, тому що у місті наш проєкт запрацював, про який я раніше говорив, говорять старовинні будівлі. Таким чином ми інтерес підняли до саме цих зразків модерної архітектури. Ну, і без сумніву, у місті за останній час з'явилося дуже багато муралів, що стало ще одною складовою наших екскурсій. І у місті є багато цікавих легенд, про які цікаво послухати. І, наприклад, спілкуючись з істориками, краєзнавцями, сам для себе відкриваю багато в чому своє місто. Між іншим, ми розуміли на початку нашої дороги, що для того, аби місто стало привабливим для людей з інших міст та областей, треба його зробити цікавим для самих хмельничан. І я думаю, що нам це досить вдається, тому що справді оцей імідж базарного міста, хоча ну, ми від цього не відмовляємось, бо якщо би говорити саме про туризм, це є також частина туризму, це шопінг-туризм. Але ми чітко розуміємо, що імідж треба змінювати. І зараз, я думаю, хмельничани зовсім по-іншому сприймають своє місто, в якому відбувається багато івентів, цікавих заходів. І кожних вихідних, ми розуміємо, що у нас 42 вікенда, і люди мають кожного вікенду бачити щось цікаве і розважатися. А часто гості нашого міста замовляють собі екскурсії по Хмельницькому? Насправді зростає кількість цих екскурсій, і ми можемо це відслідковувати по наших музеях, які в нашому підпорядкуванні – це музей історії міста, і це, відповідно, музей-студія фотомистецтва. Крім того, частіше на вулицях просто можна піші екскурсії зустріти, і навіть буквально десь декілька днів тому я бачив, як була екскурсія для іноземної групи, де екскурсовод англійською їм розповідав про Скурівську. А як ви взагалі анонсуєте всі ці фестивалі не тільки в нашому місті, а в інших містах, де живуть люди, які можуть приїхати до нашого міста, до Хмельницького і завітати на фестиваль? Ну, цьогоріч ми відпрацювали по рекламі набагато якісніше, ніж то було раніше. Тут і в першу чергу соціальна реклама і співпраця з іншими містами. Тобто, я думаю, всі бачили і раніше, і нікого не здивує якась там борт з заходами, які відбуваються у Львові. Так от цього року нам вдалося три наших фестивалі – це арт-мажор-шоу, це Рок-н-Бух і Глушенков фольк-фест – прорекламувати саме от завдяки соціальній рекламі на бордах у інших містах – це Вінниця, це Тернопіль, це Івано-Франківськ, це Львів і це Луцьк. Це одна складова, ну і ми розуміємо, що сьогодні найкраще це працюють соцмережі, величезну увагу приділяємо саме соцмережам, замовляємо платну рекламу в Facebook і в Instagram, і це приносить реально гарні результати. Ну, крім того, фестивалі і співпраця саме з Українським культурним фондом вивели нас на такий всеукраїнський рівень. Власне, UA Суспільний рекламувало наш Глушенков фольк-фест. Тиждень ця реклама йшла, і я їздив на ефір на UA Суспільний. Тому все, що ми робимо, той досвід, він даремно не проходить. А в червні пройшов Глушенков фолк-фест, де виступали колективи з різних куточків світу. Фрагмент сюжету Тетяни Ворожцової. Цього разу фестиваль-конкурс народної хореографії об'єднав учасників з 6 країн. Організовувати його допоміг Український культурний фонд, каже начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Цьогоріч представлено 6 країн-учасниць з Україною. Приємно, що у нас є гості з інших континентів, тобто колектив з міста Сантьяго, з Чилі. У нас є колектив з Литви, з Польщі, відповідно, турецький колектив, який був фіналістом «Туреччина має талант».
Ну і сьогодні доїжджають до нас вірмени. Це колектив «Аракс», який працює при почесному консульстві Вірменії. Від європейських фестивалів сюди додали те, що колективи виступають зі своїми програмами і у соціальних закладах обласного центру. Національні костюми, маски – це представлено на цьогорічному фестивалі. Відвідувачі можуть фотографуватись з учасниками фесту на фотозонах, де представлені країни-учасниці заходу. Не тільки на Глушенко Фолкфест приїжджали до нас артисти з-за кордону, але цікаво, що ви їм показували у Хмельницькому, коли водили між концертами? Програма і арт-мажор-шоу, де у нас були мажоретки з Угорщини, і Глушенко Фолкфест була дуже насичена. Тому, власне, ми показали їм місто. Планувалися і екскурсії до Меджибожа, ми думали, тому що це досить близько і можна було показати. Але програма була дуже така збита, насичена, тому що дуже багато було заходів. І, власне, були екскурсії центральною вулицею міста, показали наші музеї, музей-студія фотомистецтв, показали наш школу іконопису Нікеш, яка є єдина в Україні, ну і, звичайно, музей історії міста. А цікаво, ви бачили, що собою купляють іноземці на пам'ять про Хмельницький? Які сувеніри? От купляють чи не купляють, от ви мені просто нагадали, що такий важливий момент. Дуже важливим є в плані туристичного потенціалу міста те, що ми почали відновлювати скульптури Миколи Мазура. Бо дуже популярною, саме популярними локаціями серед учасників фестивалю були ці скульптури. Наприклад, чилійці, які, я не знаю, з ними, звичайно, що були наші волонтери, але вони і самі, скажімо, добре орієнтувались по місту. Я бачив багато їхніх фотографій на відновленому нашому космодромі в парку. А їх костюми дуже похожі на ці фігури. І вони були просто щасливі, і ну, це зразки якраз сучасного такого мистецтва. Що купували, ну, власне, важко сказати. Ми їм дарували ту продукцію, яка є у нас, наші путівнички, наші карти подій, брендовані такі сумки. Тобто наші гості поїхали кожен з подарунками. На арт-мажор-шоу це були різноманітні продукти, які саме виготовлені у місті Хмельницькому. Ну, одним словом, десь так. А ще я хотів запитати, планувалось забезпечити доступ на фестивалі для людей з інвалідністю? Це вдалося зробити? Ну, Глушенков Фолькфест, якраз це було дуже важливо, тому що і сам я був неодноразово на таких фестивалях, схожих у Європі, і там сторінка інклюзії завжди є в цих фестивалях, і цьогоріч ми зробили вперше таке у Хмельницькому 6 соціальних закладів, і всі 6 колективів, включаючи українські колективи, були в соціальних закладах і своїми концертними програмами. І насправді це була дуже вдала наша ідея і гарно реалізована. Ну, це була подія для тих людей, які там знаходяться. Ну, це все ж таки фестиваль приїхав до людей в соціальний заклад. Так. А якщо навпаки, чи були якісь такі спеціальні місця для людей з інвалідністю на фестивалях? Останнім часом ми також намагаємося робити, ставити різноманітні подіуми, які спеціальними позначками на наших фестивалях. Це і на Рок-н-Бузі, і на Республіці, і на День міста ми так само робили. Ну, але, на жаль, культура людей ще не дозволяє. Наприклад, на День міста цей подіум був повністю забитий людьми, і навіть ведучий зі сцени оголошував, що це, власне, місце для людей, які є маломобільними. Ну, але ми будемо це робити, бо люди, які мають певні проблеми з здоров'ям, вони є частинкою нашого суспільства. І в ніякому разі не гіршою. Вони такі, як і ми. Вони багато роблять і можуть принести багато доброго і корисного для громади і для країни в цілому. Тому ми з ними рахуємось і завжди залучаємо їх на наші заходи. І от останній приклад – це Республіка, де в рамках Республіки відбувався фестиваль
саме інклюзивних дітей та молоді, «Сяйво дитинства», який так само був профінансований завдяки програмі громадської ініціативи, тобто міській нашій програмі. І це також було дуже класно на фестивалі «Республіка». У нас залишилось дуже мало часу. А наостанок я хотів ще запитати вас про два фестивалі, які заплановані найближчим часом. Мова йде про літературні фестивалі, «Транслаторіум» і «Слово єднає». Ці фестивалі також зроблені за рахунок бюджетних коштів чи за рахунок грантових коштів? Фестиваль «Слово єднає» – це наш традиційний фестиваль, який в рамках Дня міста відбувається. Тобто заходи по цьому фестивалю відбуваються до Дня міста, але саме підбиття таких, скажімо, підсумків, гала-концерт фестивалю відбувається в День міста у сквері імені Шевченка. Є спеціальний гість Мирослав Дочинець цього разу. Минулого року це були брати Капранові і Василь Шкляр. Тобто кожного року ми залучаємо відомих письменників до цього фестивалю. Він повністю фінансується з міського бюджету. Фестиваль «Транслаторіум» – це фестиваль, який робить громадська організація. Ми, як місто, долучаємося і фінансово. Крім того, там залучені і інші кошти, тому, але місто витрачає на цей фестиваль також певну суму коштів. Дякую. Дякую нашим глядачам та слухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про те, як фестивали та навіть продовжує фестивалити Хмельницький. До зустрічі у наступній темі дня.